Європейська асоціація розвитку бізнесу за підтримки Muzanidis Group та компанії «Турецькі авіалінії» відкрила можливість для студентів бізнес-школи «Big Boss» – грецькі навчальні заклади. Які умови вступу та навчання, які професії сьогодні актуальні, чим відрізняються державні та приватні навчальні заклади? Університет Арістотеля в Салоніках – один з найбільших у Греції. Його корпуси розташовані на площі 230 тисяч квадратних метрів. Навчальний заклад входить до Асоціації європейських університетів. Має 12 факультетів, що включають в себе 36 шкіл. Університет Арістотеля є державним за формою власності та славиться найдемократичнішим самоврядуванням студентів. Після конкурсу атестатів та вивчення грецької – навчання безкоштовне. Мені дуже подобався університет Арістотеля, так як там у студентів є свої права, як по мені, правильно, демократичні. Я бы с большим удовольствием там учился. Мне понравился университет Аристотеля, потому что в нем ученики имеют свои привилегии. Студенти Big Boss також відвідали університет Македонії. Тут готують фахівців в галузі економіки, соціальних та політичних наук. Навчальний заклад заснований 1957 року як Вища школа промислової освіти в Салоніках. Вже згодом був переіменований у державний. Бікбоси жваво зацікавились умовами вступу та навчальним процесом. Мені дуже подобався університет Македонії, так як там все дуже компактно, все, можна сказати, розложено все по полочкам. Хороше образування. Українських студентів також познайомили з програмою навчання у Нью-Йорк коледж, особливістю якого є оригінальний диплом Виша, за програмою якого студенти проходять навчання. По екпрошопуме діафора панепістимія американська і європейські енсус. Вони являються представителями університетів США і Європи. Мені понравилась презентація Нью-Йорк коледжа. Со своей четкостью программы, экономическим образованием, европейскими знаниями. В последние годы наблюдается подъем или так увеличение интереса к таким, особенно вот в области Средиземноморья, будем так ее называть, относительно факультетов туризма и факультетов, которые мы сегодня вот рассматривали, это морской торговли, морских путей сообщения, вот все, что связано с морскими перевозками. Коледж Шеффілдського університету особливо привабливий рівнем навчання та багатою бібліотекою. Учні мають унікальну можливість отримати науковий ступінь університету Шеффілда не у Великій Британії, а тут, у Греції. В Афінах бікбоси відвідали швейцарський коледж Alpine Center, який готує фахівців для готельного бізнесу. Греція, як світовий центр туризму, потребує таких фахівців. Під час презентації українські студенти дізнались, що в цьому коледжі готують спеціалістів та магістрів з круїзного менеджменту, готельного та ресторанного бізнесу, міжнародна гостинність та туризм та ще багато іншого. По завершенню екскурсії бікбоси кажуть, отримати вищу освіту в Греції цілком доступно. Університети приваблюють своєю європейською системою освіти, умовами та привілеями для студентів, своєю давнішньою історією. Тож, можливо, хтось із учнів бізнес-школи «Big Boss» обере для себе майбутнє у цих стінах.